Розділ шостий Продовження спогадів Джона Вотсона, доктора медицини. Як ми швидко переконалися, шалений опір нашого бранця зовсім не свідчив про його велику до нас ненависть, бо, зрозумівши, що вже нічого не може вдіяти, він привітно посміхнувся і висловив надію, що під час сутички. Нікому з нас не заподіяв лиха. Ви, мабуть, зараз повезете мене в поліцейське відділення, звернувся він до Шерлока Холмса. Мій кеп стоїть унизу під дверима. Якщо ви розв'яжете мені ноги, я спущуся сам. Я вже не такий легкий, як колись, і нести мене буде важко. Грехсон з Лестрідом перезирнулись. Явно вважаючи таку пропозицію надто зухвалою, але Холмс зразу ж повірив нашому бранцеві і розв'язав рушник, яким ми зв'язали йому ноги. Той підвівся і пройшовся кімнатою, не би пересвідчуючись, що вони знову вільні. Розглядаючи його, я пам'ятаю, подумав, що мені рідко колись випадало бачити людину такої могутньої статури, не меншу повагу, ніж фізична сила, викликав рішучий і енергійний вираз його темного засмаглого обличчя. Якщо місце начальника поліції ще не зайнято, то, на мою думку, кращого чоловіка, ніж ви, не знайти, сказав він з неприхованим захопленням, дивлячись на мого товариша. Ти, як ви мене вистежили? Просто неймовірна річ. Вам теж слід було б поїхати зі мною, сказав Холмс обом детективам. Я можу бути за кучера, мовив Лестрид. Добре, Грегсен сяде зі мною в кеп, і ви теж, докторе, вас зацікавила ця справа, то ви вже нас і тримаєтеся. Я з радістю погодився, і ми всі спустилися вниз. Наш бранець. Не робив спроби втекти, він спокійно сів у кеб, який був його власним, ми полізли слідом за ним. Лестрит сів напередок, хльоснув коня і дуже швидко довіз нас туди, куди нам було треба. Нас провели в маленьку кімнатку, де поліцейський інспектор записав прізвище заарештованого, а також прізвище осіб. У вбивстві яких він звинувачувався. Інспектор виявився бліднолицим, незворушно байдужим чоловіком. Свої обов'язки він виконував повільно і механічно. Заарештований стане перед судом протягом тижня, заявив він. А поки що, містер Джеферсон Хоупе, чи не бажаєте ви щось сказати? Повинен попередити вас. Що я запишу ваші слова, і вони можуть бути використані проти вас. У мене є багато чого сказати, повільно мовив заарештований. Я хочу розповісти цим джентльменам геть усе. Чи не краще почекати до суду? спитав інспектор. До суду я взагалі можу не дожити, відповів Джеферсон Хоуп. Та не лякайтеся, я не маю наміру кінчати життя самогубством. Ви лікар? спитав він, втупившись у мене жорстким поглядом своїх темних очей. Так я лікар, підтвердив я. Тоді прикладіть свою руку ось сюди, посміхнувся він, показавши скутими наручниками руками собі на груди. Я так і зробив. І зразу ж відчув характерні безладні поштовхи. Стінки його грудної клітки, здавалося, тремтіли й трусилися, наче благенька споруда, коли всередині неї працює яка-небудь потужна машина. В тиші, що запала в кімнаті, я почув гучні й одночасно приглушені звуки, що йшли з одного джерела. Та у вас. А не вигукнув я. Саме так воно і називається, спокійно мовив він. Минулого тижня я ходив до лікаря, і він сказав, що вона днями неотмінно розірветься. З кожним роком мені ставало дедалі гірше, і все через те, що в горах солт Лейк, я надто довго жив просто неба й надголодь. Ну, а тепер. Коли я зробив, що хотів, мені байдуже, коли я покину цей світ, але хотілося б розповісти, як усе було. Я зовсім не бажаю, щоб мене мали зазвичайнісінького головоріза. Інспектор і двоє детективів квапливо порадились, чи доцільно дозволяти йому розповідати далі. І як, на вашу думку, докторе, чи загрожує йому безпосередня небезпека? спитав інспектор. Так, загрожує, відповів я. В такому разі наш обов'язок в інтересах правосуддя взяти в нього показання, заявив інспектор. Ви можете, сер, починати вашу розповідь, але я знову попереджаю вас. Що занотую її. З вашого дозволу, я сяду, сказав заарештований, сідаючи. Від цього аневризму я швидко стомлююсь, а ота сутичка півгодини тому не поліпшила мого самопочуття. Я стою на краю могили і не схильний брехати. Кожне слово, яке я кажу, щира правда, а як ви з нею скористаєтеся, для мене не має значення. З цими словами Джеферсон Хоуп відкинувся на спинку стільця і почав розповідати свою дивовижну історію. Говорив він у спокійній, методичній манері, неначе події, про які йшла мова, стосувалися досить буденних речей. За точність вміщеної нижче оповіді я можу цілком поручитися, бо мав доступ до записника Лестрейда, в якому слова заарештованого було зафіксовано так, як вони вимовлялися. Для вас немає великого значення, чому я ненавидів цих людей, заговорив Джефферсон Хоуп, досить тільки сказати, що вони винні в смерті. Двох людських істот батька й дочки, і таким чином втратили право на своє власне життя. Відтоді, як вони вчинили той злочин, минуло чимало часу, і для мене було вже неможливо притягти їх до суду. Та я знав про те, що вони винні і вирішив бути їм і суддею, і присяжним засідателем, і катом. Усім в одній особі. На моєму місці ви вчинили б так само, якщо ви справжній мужчини. Дівчина, про яку я згадав, двадцять років тому мала стати моєю дружиною, але її силоміць віддали за цього дребера, і серце її було розбито. Я зняв з її мертвого пальчика обручку і Заприсягся, що саме на неї дивитиметься дребер своїми вмираючими очима, і що останні його думки повинні бути про злочин, за який його спостигла кара. Я завжди носив з собою цю обручку і переслідував Дребера та його спільника аж на двох континентах, поки не наздогнав їх. Вони покладали надію на те, що. Заганяють мене на смерть, але не змогли. Якщо я вмру завтра, а це цілком можливо, то вмру свідомий того, що виконав своє призначення в світі і виконав добре. Вони загинули від моєї руки. Мені більше немає на що сподіватись або чогось бажати. Вони були багатими, а я був бідним, отож ганятися за ними. Виявилось для мене нелегкою справою. Коли я дістався до Лондона, в моїх кишенях гув вітер, і я зрозумів, що треба заробляти на прожиття. Правити кіньми, їздити верхи для мене так само природно, як ходити пішки. Отож я звернувся в контору власника кебів і незабаром дістав роботу. Я повинен був кожного тижня. Приносити хазяїну певну суму, а те, що заробляв понад неї, мав право залишати собі. Правда, таке траплялося не часто, але я примудрявся зводити якось кінці з кінцями. Найважчою роботою для мене було знаходити дорогу, бо, як на мене, з усіх будь коли придуманих лабіринтів лондон найзаплутаніший. Та я мав при собі карту міста, а коли запам'ятав, де основні готелі й вокзали, справи пішли досить добре. Я не зразу знайшов, де мешкають обидва мої джентльмени, але розпитував і розпитував, поки нарешті не вистежив їх. Вони зупинилися в мебльованих кімнатах Кемберуелі по той бік Темзи. Ну, а коли я знайшов їх, то міг бути впевнений, що тепер вони в моїх руках. Я відпустив бороду, позбавивши їх можливості впізнати мене. Я переслідував їх по п'ятах, шукаючи слушної нагоди, цього разу вони не повинні були втекти. Проте, незважаючи на всі мої зусилля, вони мало не зробили цього. Хоч би куди вони вирушали. Я ніколи не спускав їх з ока. Іноді я їхав слідом за ними на кебі, іноді йшов пішки, але на кебі було краще, бо тоді вони не могли відірватись від мене. Заробити тепер якийсь гріш я міг тільки рано вранці або пізно ввечері, через що почав заборговувати хазяїну, але поки дребер і Стенджерсон були в мене на очах, це це мало мене турбувало. Втім вони виявилися дуже хитрими. Очевидно, їм спадало на думку, що за ними можуть стежити, бо вони ніколи не виходили поодинці або ввечері. Протягом двох тижнів я їздив слідом за ними і жодного разу не бачив їх один без одного. Дребер через день був п'яний, але Стенджерсона. Ніколи не можна було застукати зненацька. Я стежив за ними вдень і вночі, але й тіні слушної нагоди мені не випадало, та я не занепадав духом, бо щось підказувало мені, мій час майже настав. Я тільки боявся, що та штука в грудях розірветься трохи зарано, і я не встигну зробити своє. Нарешті, їздячи одного вечора туди назад по торки терас, так називається вулиця, де вони наймали кімнати, я побачив, як до їхніх дверей підкотив кеб. Невдовзі винесли багаж, за який час вийшли дребер і Стенджерсон, сіли в кеб і поїхали. Я стюбнув коня і подався слідом. Відчуваючи величезну тривогу, бо боявся, що вони збираються поміняти житло. На юстонському вокзалі вони вийшли. Я дав хлопчику потримати мого коня і пішов за ними на платформу. Вони спитали там, коли буде поїзд на Ліверпуль, і черговий відповів, що один допіру відійшов, а другий буде через кілька годин. У Стенджерсона це, очевидно, викликало незадоволення, а дребер, навпаки, явно зрадів. У вокзальній метушні я так близько присунувся до них, що чув кожне їхнє слово. Дребер сказав, що у нього є невеличка особиста справа, і якщо Стенджерсон почекає його тут, то він скоро повернеться. Стенджерсон на це не погодився. Нагадавши дреберу, що вони поклали весь час триматися разом, той відповів, що справа делікатна, і він повинен іти сам. Я не дочув, що відповів Стенджерсон, але дребер вибухнув лайкою і нагадав йому, що він всього навсього найманий служник і не сміє вказувати йому, що треба робити. Стенджерсон, бачачи, що справа безнадійна, Перестав сперечатись, а просто домовився з дребером, що в разі той спізниться на останній поїзд він чекатиме його в готелі Холідей. На це дребер відповів, що буде на платформі до одинадцятої і пішов з вокзалу. Нарешті настала хвилина, якої я чекав так довго. Тепер я мав змогу в Поратися зі своїми ворогами. Разом вони могли захищати один одного, але поодинці були в моїх руках. Проте я діяв без поспіху, бо мав заздалегідь вироблений план. Помста не дає задоволення, якщо кривдник не встигає усвідомити, хто завдає йому удару або чому на його голову падає покара. А за моїм планом. Я повинен був мати можливість змусити людину, яка заподіяла мені лихо, зрозуміти, що її давній гріх викрито. Трапилося так, що за два чи три дні раніше джентльмен, який оглядав кілька порожніх будинків на Брікстон Роуд, загубив у моєму кебі ключ до одного з них. Ввечері того ж дня про це було оголошено, і ключ я повернув, але поки він був у мене, я встиг зняти з нього зліпок, по якому мені зробили такий самий ключ. З його допомогою я мав доступ принаймні до одного місця в усьому величезному Лондоні, де міг бути впевненим, що ніхто мені не перешкодить. Затягти дребера в той будинок було важко. І тепер я мав подумати, як це зробити. Дребер подався вулицею, зайшов один шинок, потім у другий. У другому він посидів майже півгодини, а коли вийшов, то хитався, мабуть, добряче нажлуктився. Поперед мене стояв двоколісний екіпаж, і дребер сів у нього. Я поїхав слідом, тримаючись так близько, що морда мого коня була за ярд від її коляски. Так ми проминули міст Ватерлоу, потім довго їхали різними вулицями, поки на моє здивування не опинилися біля того будинку, де він наймав кімнати. Я не розумів, навіщо він туди повернувся, але свого не облишив. А приїхав ще ярдів сто від будинку й зупинився. Дребер відпустив екіпаж і зник за дверима. Дайте, будь ласка, мені води в горлянці сохне. Я простягнув йому склянку, він випив її одним духом. «А тепер мені краще. Ну, так от. Я почекав з півгодини чи й більше, коли раптом у будинку знявся якийсь шарварок. Наче там билися. Наступної миті двері рвучко відчинились, і в них з'явилося двоє чоловіків. Один з них був дребер, другий молодик, якого я раніше ніколи не бачив. Цей молодик тягнув дребера за комір, і біля сходів дав йому такого стусана, що той вилетів аж на середину вулиці. Ти негідний, крикнув молодик, погрожуючи палицею. Я тобі покажу, як ображати чесну дівчину. Він так розлютився, що, мабуть, прибив би дребера своєю добнею, та п'яний боягуз накивав п'ятами. Він добіг дорогу вулиці. Побачив мій кеб, гукнув мене і скочив усередину, «Вези мене в готель Холідей, наказав він. Коли дребер опинився в моєму кебі, серце в мене від радості заколотилося так шумно, що я злякався за свій аневризм, який міг в останню мить вивести мене з ладу. Я їхав повільно. Міркуючи над тим, що робити з дребером далі, можна було просто вивезти його за місто і там де небудь на безлюдному путівці востаннє поговорити з ним. Я майже остаточно дійшов думки вчинити саме так, але він розв'язав питання по своєму йому знову припекло хильнути, і він наказав мені зупинитися біля ресторану. Сказавши, щоб я його чекав, у ресторані він сидів доти, поки той не закрився, а коли вийшов, то був п'яний, як чіп, і я зрозумів, що тепер господар становище я. Не думайте, що я мав намір убити його просто так, звичайно, це було б тільки справедливо, але до такого вбивства у мене не лежала душа. Я давно вже вирішив, що не слід позбавляти його можливості поборотися за своє життя, якщо він на таке наважиться. Під час свого мандрівного життя у Америці я брався за будь-яку роботу. Серед усього іншого довелося мені працювати і прибиральником у лабораторію йоркського університету. Одного разу професор. Читаючи лекцію про труту, показав студентам алкалоїд, так він назвав ту речовину, виділений ним з якоїсь трутизни, що нею в Північній Америці отруюють стріли. Цей алкалоїд, за його словами, був такий сильно діючий, що найменше його порошинка означала б миттєву смерть. Я запам'ятав пляшечку. В який тримали препарат, і коли всі пішли, взяв трохи того алкалоїду. Я був непоганим фармацевтом і зумів виготовити дві розчинені у воді пілюлі з цим алкалоїдом, поклавши кожну в коробочку з такою самою, на вигляд, пілюлею, але зробленою без отрути. Тоді ж я вирішив, що примушу обох джентльменів. Коли настане мій час узяти з кожної коробочки одну з двох пілюль, а я проковтну ту, яка залишиться. Пілюля вб'є не згірше за кулю, а шуму буде набагато менше, ніж від пострілів крізь шийну хустку. Від того дня я завжди мав пілюлі при собі і нарешті дістав можливість використати їх. Минула дванадцята година, наближалася перша, ніч була буряна й холодна, завивав вітер і періщив дощ. І, хоч погода була гнітюча, але в душі в мене буяла радість, така велика радість, що хотілося безтямно кричати якщо ви, джентльмени, коли-небудь дуже чогось бажали. І пристрасно прагнули до нього продовж двадцяти років поспіль, а тоді раптом побачили, що досить тільки простягнути руку і воно твоє. Вам будуть зрозумілі мої почуття. Аби заспокоїти нерви, я закурив сигару, але руки мої тремтіли, в скронях гупало від хвилювання. Я їхав і бачив старого Джона Ферє. І люблю всі, які дивилися на мене з темряви, й посміхались мені, бачив їх так виразно, як бачу зараз вас у цій кімнаті. Всю дорогу вони стояли переді мною, старий фір'є з одного боку коня, а Люсі з другого, поки я не зупинився біля того будинку на брікстон Роуд. Навколо не було ні душі, не чути було жодного звуку, крім капотіння дощу. Зазирнувши всередину кеба, я побачив, що дребер, зіщулившись, спить п'яним сном. Я посмикав його за руку пора виходити, сказав я. Добре, голубе, відповів він. Очевидно, він думав, що ми приїхали до його готелю. Бо виліз, нічого більше не кажучи, і пішов слідом за мною через палісадник. Мені довелося йти поряд з ним, щоб підтримувати, бо він ще не зовсім протверезів. Коли ми підійшли до дверей, я відімкнув їх і провів його в чільну кімнату. Даю вам слово. Батько й дочка, всю дорогу йшли поперед нас. Темно, як у пеклі, мовив він, тупцюючи на місці. Зараз у нас буде світло, відповів я, і, витерши сірника, запалив воскову свічку, яку приніс із собою. А тепер, Енохе Дребере, вів я далі, повернувшись до нього і наблизивши свічку до свого обличчя. Хто я? Він витріщився на мене з туманілими п'яними очима, потім у них, я це побачив, раптом з'явився жах, а обличчя спотворилось. Він упізнав мене. Геть сполотнівши, дребер відсахнувся від мене, чоло його зросилося потом, зуби зацокотіли. Бачачи все це, я сперся спиною на двері і засміявся. Сміявся я голосно й довго. Я завжди знав, що помста буде солодкою, але не уявляв, що душа може так тішитися ти. Падлюка. сказав я йому. Я полював за тобою від солт Лейк Сіті до Санкт-Петербурга, але тобі завжди щастило втекти від мене. Тепер, нарешті, твоїм мандрам настав кінець, тому що хтось із нас. Не побачить завтра, як сходить сонце. Поки я говорив дребер, відсовувався від мене далі й далі, і я бачив по його обличчю, він думав, що я божевільний. Мабуть, так воно тоді й було. У скронях ковальським молотом гупав пульс, і мені, безперечно, зробилось би погано, якби носом не ринула кров, від чого мені покращало. Ну, що ти тепер скажеш? Про Люсіфер є. крикнув я, замикаючи двері, розмахуючи ключем перед його носом. Довго чекало тебе покарання. Нарешті воно тебе спостигло. Я бачив, як перелякано затремтіли його губи, коли він слухав мої слова. Він, зрозуміло, почав би благати про пощаду. Якби аж надто добре не розумів, що це марна річ. Ти хочеш мене у -у убити? затинаючи, спитав він. Це не вбивство, заперечив я. Хіба знищити скаженого собаку, це вчинити вбивство? А ти пожалів мою нещасну дівчину, коли тягнув її. Від убитого батька в свій клятий брудний гарем. Її батька убив не я. заверещав він, але ти розбив її невинне серце. крикнув я, тикаючи йому коробочку. Нехай нас розсудить всемогутній бог. Вибирай і ковтай. В одній з пілюль смерть, у другі життя. Я візьму ту, яку ти залишиш. Побачимо, чи є на світі справедливість, що над нами панує випадок. Дребер зіщулився й дико закричав, благаючи про пощаду, а я витяг ножа, приставив йому до горла, і він підкорився. Після цього я проковтнув другу пілюлю, і ми мовчки хвилину чи дві дивились один на одного. Чекаючи, кому судилося жити, а кому вмерти. Хіба можна забути, який вираз з'явився у нього на обличчі? Коли перший біль шпигонувши в нутрощах, сказав йому, що отруту проковтнув він? Я побачив це і підніс йому до очей обручку Люсі. Але все це. Тривало всього якусь мить. дій швидко. Новий напад болю спотворив його обличчя, він викинув уперед руки, заточився і з хрипким криком важко гепнувся на підлогу. Я ногою перевернув його на спину і приклав до серця руку. Воно не билося. Дребер був. Мертвий. У мене з носа все ще текла кров, але я не звертав на це уваги. Не знаю, чому мені спало на думку писати цією кров'ю на стіні. Можливо, захотілося пожартувати з поліції, спрямувавши її на неправильний слід, бо на серці в мене було легко й радісно. Мені пригадалося, що колись у Нью-Йорку. Знайшли труп німця, а над ним було написано слово Рейч. Газети тоді доводили, що це зроблено якимось таємним товариством. Те, що збило з пантелику нью-йоркську поліцію, зіб'є з Пантеликою й лондонську, подумав я, вмочив палець у свою кров і написав те слово друкованими літерами на стіні в зручному місті. Пішов до кеба, поблизу так само нікого не було, шаленів вітер і лив дощ. Я від'їхав трохи від будинку, коли, сунувши руку в кишеню, де я завжди носив обручку люсі, раптом виявив, що її там немає. Мене наче грім ударив, адже то була єдина пам'ять про неї. Подумавши, що я, можливо, впустив обручку, коли схилявся над тілом Дребера, я повернув назад, залишив кеб у провулку і сміливо пішов до будинку, бо мене не лякала ніяка небезпека, аби лише знайти кільце. Але біля будинку наскочив на поліцейського, який звідти виходив, і приспати його підозри мені пощастило тільки тому, що я зумів прикинутися безнадійно п'яним. Отак Енох Дребер знайшов свою смерть. Тепер мені залишалося ще одне зробити так само і з Стенджерсоном, повернувши борг за Джона Фер'є. Я знав, що Стенджерсон зупинився в готелі Холідей і цілий день вештався там, але він не виходив. Мені здається, він щось запідозрив після того, як Дребер не повернувся на вокзал. Він був хитрий, цей Стенджерсон, завжди насторожі, але він помилявся, думаючи, що не дасть мені наблизитися до нього, якщо сидітиме в готелі. Я швидко дізнався, де вікно його спальні, і наступного ранку ледве розвиднілося. Заліз до нього в кімнату, скориставшись драбиною, що валялося в провулку за готелем. Розбудивши його, я сказав, що настала година, коли він повинен заплатити за життя, відібране ним колись так давно. Я розповів йому про смерть Дребера і запропонував вибрати одну з двох пілюль. Замість того, щоб ухопитися за можливість врятуватися, яку я йому надав, він скочив з ліжка і учепився мені в горло, захищаючись, я вдарив його ножем серце. Та це не має значення, бо його все одно чекала смерть. Проведіння не дозволило б його злочинній руці взяти пілюлю без отрути. Ось я й розповів вам. Майже все і це добре, бо вже страшно стомився. Ще день два я возив на своєму кебі клієнтів і зовсім не збирався кидати це діло доти, доки не зберу досить грошей, щоб повернутися в Америку. Сьогодні я стояв на хазяйському дворі, коли прибіг якийсь малий босяк і спитав, чи немає тут кучора на ім'я Джеферсон Хоуп якого просять подати кеб на вулицю Бейкер-стріт до номера 221 Б. Я приїхав, нічого не підозрюючи, а оцей молодий джентльмен, не встиг я його оком змигнути, защепнув на моїх руках наручники. Оце й усе, джентльмени. Можете вважати мене вбивцею, але, на мою думку, я такий же служитель правосуддя, як і ви. Історія цього чоловіка була настільки захоплюючою, а розповідав він так гарно, що ми мовчки, забувши про все на світі, слухали його. Навіть детективи-професіонали, пересічені всілякими злочинами, здавалося, стежили за його розповіддю з гострою цікавістю. Коли він її закінчив, ми кілька хвилин сиділи в цілковитій тиші, яку порушувало тільки дряпання олівця по паперу це Лестрид закінчував стенографувати почути. Мені хотілося б почути трохи більше ще про одну обставину, мовив нарешті Холмс. Хто це ваш спільник? Який приходив, по моєму оголошенню, за обручкою. Заарештований жартівливо підморгнув моєму другові, я вже можу не приховувати своєї таємниці, відказав він, але накликати на приємності на інших не буду. Я прочитав ваше оголошення і подумав, що це або поліцейська засідка, або, можливо, потрібна мені обручка. Мій друг згодився піти і подивитися. Ви повинні визнати, що зробив він це блискуче. Можете в цьому не сумніватися, щиро погодився Холмс. Джентльмени, поважно звався інспектор. Треба додержуватися встановленого порядку. Четверт, заарештований, стане перед судом присяжних. Вас туди запросять, а до того часу за злочинця відповідаю я. Він подзвонив і двоє охоронців повели Джеферсона Хоупа із собою, а ми з Шерлоком Холмсом, вийшовши з поліцейської дільниці, сіли в кеп та поїхали на Бейкер-стріт.